На зупинці біля будинку культури, що в Корабельному районі, маршрутне таксі номер 17 збило 17-річного хлопця. У Миколаївському академічному російському драматичному театрі відбувся театралізований концерт «Армія з народом». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Ліва сьогодні працює Ганя Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! Дванадцятого грудня близько 8:30 ранку на зупинці біля будинку культури, що в Корабельному районі, маршрутне таксі номер 17 збило 17-річного хлопця. 17-річний Микита Которін з Миколаєва навчається на другому курсі в політехнічному технікумі. Говорить, вранці йшов на навчання. Я йшов на свою маршрутку та переходив дорогу. По призначеному для цього місцю я побачив, що їде вже одна маршрутка з лівої сторони, вона гальмувала. Я побачив, що спереду мене йдуть люди, вони вже теж переходили, вони вже йшли. Я побачив свою, яка їхала з правої сторони, і вирішив трошки ускоритись і зробив ось так, щоб показати їй, щоб вона мене довго зачекала. Після чого я зробив пару кроків і вже пам'ятаю тільки, як ускорій мене перебинтовують і щось кажуть. Що каже поліцейські? Дитячий нейрохірург обласної дитячої клінічної лікарні міста Миколаєва Сергій Чернишов говорить, хлопця до лікарні привезли близько 11:00. При поступлении состояние ребенка было тяжелое. Он не помнил, что с ним произошло. Со слов сопровождающих, он был сбит транспортным средством. Ребенка привезли нам. При надходженні стан дитини був важкий. Він не пам'ятав, що з ним сталося. За словами супроводжуючих, він був збитий автомобілем. Дитину привезли нам у лежачому стані. Він відповідав на прості запитання. Рівень свідомості було глибоке оглушення. Значить, спілкування з дитиною було утруднено. Був обстежений нейрохірургом, хірургом і травматологом на наявність травм скелета, органів черевної порожнини і черепно-мозкової травми. Було встановлено наявність черепно-мозкової травми у дитини. Дитина була госпіталізована. Наличие черепно-мозгової травми у ребенка. Ребенок був госпіталізований. За дві години після початку лікування стан хлопця покращився. На момент зйомки у хлопця боліла голова та ліва нога. Він став відповідати вже на питання. Ну, правда, пам'ять до нього ще не повернулася. Наступний огляд хлопця проведуть вранці, 13 грудня. Якщо не буде ніяких ускладнень внутрішньочерепних, то прогнози на одужання сприятливі і дитина повинна відновитися. На відновлення, звичайно, піде певний час і не день-два. Працівники поліції встановили, що водій маршрутного таксі номер 17 був тверезий. Його направили на проведення медичного догляду. Водій говорить, що не впорався з керуванням. Зі слів водія, хлопець перебігав по пішохідному переході, і він не впорався керуванням, не зміг швидко зреагувати та зупинитись. Зараз тривають слідчі дії, призначено проведення експертиз. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що передбачає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Маршрут номер 17 обслуговує приватне підприємство «Пік». Поговорити з керівниками підприємства, журналістам Суспільного не вдалося. І у Миколаївському академічному російському драматичному театрі відбувся театралізований концерт «Армія з народом». Музично-концертну програму та сценарій підготував військовий оркестр окремої артилерійської бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Виник якби проект між військовослужбовцями, що зробити такий проект для наших військовослужбовців, зробити подарунок їм на
під час новорічних свят, Нового року, і поздоровити їх з цим святом. У програмі концерту 15 пісень у виконанні військовослужбовців, виконавців міста та артистів театру. Різна тематика різних пісень, які написані різними рок-гуртами, які їздили, також піднімали морально-психологічний стан наших бойових побратимів, які їздять до сьогоднішнього дня. Це, скажімо, подяка тим батькам, тим воїнам, які перші стали на захист нашої територіальної цілісності і недоторканності України. І велика шана, які перші стали добровольці, волонтери, їм велика шана і подяка. У ролі матері юнака, який йде на фронт, актриса театру Марина Васильєва. Сюжет, безумовно, пов'язаний із нашою ситуацією сьогодні в Україні. Ми не відриваємося від сьогодення, навпаки, ми загострюємо і ситуацію на сцені. Ви подивитесь, у нас є і трагедійні моменти, не тільки позитивні. У нас хлопці йдуть у армію, і це дуже добре, це позитивно, і ми це підкреслюємо для того, щоб ті хлопці, які будуть знаходитися у залі, та молодь, яка буде дивитися цю виставу-концерт, замислювалася і над тим, а чому я знаходжуся у залі, чому я не в армії. Послухати концерт прийшов миколаївський художник Володимир Бахтов. Отчасти з патріотичних побуждень, тому що... В якійсь мірі з патріотичних спонукань. Тому що моральна підтримка військовому оркестру потрібна, можливо, більше, ніж якась світська. Як у наказ, сонце сідає, ніч наступає, домів повертається без нас. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.